Я хочу, щоб кожна людина, яка нас чує, яка нас бачить, що вона не думала, що то є якийсь прикол з коміксів. Це є абсолютно реальні доходи з 7-8 нулями топ-чиновників тільки за рахунок перебування на посаді. Тому вся ця ситуація енергетична, ну, я не є фахівець в цьому плані, не буду, кажу себе, там, його вдавати, але це ж абсолютно очевидно, що в нас оці монополії, не зруйновані монополії жодною владою з початку заснування нашої країни, вони і є основою отого невирішеного питання про тарифний терор, який у вас тут є на студії на плазмах, як заголовок нашої програми. І це насправді абсолютно нічого не поміняється. По великому рахунку треба це розуміти, що їм все абсолютно влаштовує. Ліміт 19-20 року ще вичерпував оцю інерцію довіри до нього, як до людини-новачка, це не назва тої... Як до новачка, дилетанта, аматора, коміка, клоуна, хорошо, який прийшов і щось раптом зрозумів, що це велика державна махіна, я не доганяю. Він не дурачок. Це людина, яка свідомо все розуміє, все бачить. Я більш ніж певний, з великого крадівництва в долях, а це є безпрецедентний відкат, який навіть собі не дозволяли попередники при їхній любові до грошей. Вони на всьому навчилися заробляти. Тому, коли ми купляємо вакцину по 18 доларів, а згідно з розслідуваннями, інші країни Європи багатші купляють за 3, то ви собі можете плюс-мінус подумати, яку маржу любителі великого крадівництва будуть закладати навіть гіпотетичне вакцинування, яке я там навіть боюся загадувати, коли воно буде. Я думаю, 30-40% вони собі зароблять. Тому що в них такий є прецедент з масками вже рівно рік тому, коли почалася та біда, виявилося, що на великі діячі по охороні здоров'я в парламенті в Китай попродали маски на мільйони гривень, тоді, коли люди не ходили по аптеках і не могли собі їх купити. Тому це люди без честі, без совісті. Це є люди абсолютно відірвані від того всього, в чому ми живемо. І це можна назвати, в принципі, терміном компрадори. Розумієте? Компрадори – це такі місцеві ділки, які є посередниками між своєю країною, між своїм ринком і чужим інтересом. Отакі компрадори, які просто виступають як посередник між тою убогою країною, телячих людей, які будуть дороги, яких там перекривати, я зараз про це ще скажу, і чужим інтересом, і цим чужим інтересом є, власне, олігархи, які не є українськими. Тому що це ж треба так не любити свою країну, як Ахметов, щоб, умовно кажучи, в Словаччину чи в Угорщину продавати електроенергію навіть дешевше, ніж на власний національний ринок, чи він показує, на кому він буде заробляти. Так, власне, оце компрадорство, воно закінчиться тим, що оця відірваність від внутрішнього якогось, ну, все-таки, навіть не порядку денного, а просто якихось елементарних, навіть систем координат справедливості і так далі, буде настільки, якби, руйнуватися, що, я думаю, ми, в принципі, на порозі абсолютно, ну, скажімо так, це вже буде діджиталізація найвищого рівня, де вони себе відсічуть, я маю на увазі каста влади, з великим крадівництвом, з бюджетами, збільшеним бюджетом для своїх видатків там в рази і рази, вони просто себе настільки відсічуть від цього суспільства, що той шлем, той шолом, з якого ми розпочинали, вони просто одягнуть на всю зелену владу і будуть там перебувати доти, доки їх будуть тримати. І це питання до суспільства. Тому що оці протестні, так звані тарифні якісь там мітинги, то є кура в нас. Я навіть дивитись на то не хочу. Що ви, ідіоти, якісь там ходите по якихось переходах дорогу перекривати? А вам слабо сходити на Банкову? А то не ви часом, зелебобіки дурноваті, обрали голого, нульового популіста за голі нульові обіцянки?
Так коли я завжди кажу це, коли гадити цій країні було кому, а виправляти це кому тепер доведеться. Тому, будь ласка, не ходіть по вулицях собі там, не створюйте проблеми для водіїв, в'йо свої, як то кажуть, манатки і на Банкову, тому що ви привели голого популіста, ви показували відосик оцей з Гончаруком. Та? Я думав, що ви інший покажете. Тіло спітніле, ну, воно в ролі президента, бігало на велодоріжці, ну, це було ще в ті часи, коли він ще так не розкабанів, ще міг бігати. Воно бігало на велодоріжці і в кінці 2019 року зробило публічний відосик, який теж дуже популярний, можете там редакторам дати завдання, хай знайдуть, де він обіцяє, що ми знайшли рішення, і на 2020 рік, на зиму 2020 року, тепло буде зменшено в два рази. Це сказав не хлоп з Краківського базару, і навіть не з ринку Шувар, при всій повазі до нього. Це сказав президент країни з монобільшістю у парламенті, зі своїм урядом, і з абсолютно повнотою влади. Тепер питання. Вже на дворі 2021 рік. Ну і де, шановні друзі, ваше тепло два рази менше? То от тепер треба включати логіку і елементарну свою внутрішню громадянську політичну відповідальність. Ті люди, які привели до влади цього популіста, ті люди, які привели до влади оцього саботажника, неімпотента, наголошую, якраз ви тепер повинні, шановні, включатися, брати на себе відповідальність і, скажу прямо, скидати його туди, звідки взяли. Клоуни повинні вертатися в цирк. Звідки взяли, туди і поставте, будь ласка. Тому що ця країна до кінця його каденції не доклигає. Вона буде зі спутниками, вона буде без української незалежності, вона буде позбавлена абсолютних європейських шансів, бодай примарних. І це вже буде країна третього світу, абсолютно загелітимізована, от в центрі Європи, до чого я ну, дуже би не хотів. Президент Зеленський – верховний головнокомандувач. Так, маленька ремарка, щоб ми собі і президент України не може бути за своєю посадою керівником або лідером політичної партії. Упс. А тут маленька таке, це так, до слова, до ведучого, до ремарки. Для того, щоб ми ж розуміємо, що... Так, ми розуміємо, але так, до ремарки. Є а тепер то, що є, друзі. А війна і напад Росії з 14-го року, велика війна, маленька війна, це все одно війна. І те, що вони роблять, а менше вони то постійно робили. Я продовжу тематику іншого жаргону, понятійного жаргону, яку почав пан міністр. А панти закінчилися. Все. Два роки пантів закінчилися. Вони за панти, які собі дозволив президент України, от вони за зараз будеш відповідати, називається. От вони потягнули все, що вони мають. А тепер язик чи зброя? Ти язиком ляпав, що ти борзий? Це я по понятійних поняттях. А ми тепер переведемо свою зброю. Нагадаю, бюджет України, Збройних сил України, у 60 разів менший за бюджет Збройних сил Московії. І тепер про підлість. Під час війни зменшувати бюджет України до такої степені, я маю на увазі бюджет Збройних сил України, при тому, що збільшувати, наприклад, бюджет Міністерства внутрішніх справ. Це як? На 5 мільярдів. Я нагадаю, один танк «Оплот» українського виробництва Харківського заводу коштує 137 мільйонів гривень. Один танк. Це як? Це який Макар? Ви зараз показуєте кадри, а це мої гармати. Я на них служив в 1987 році і в 2015 році на тій самій гарматі. Нічого не змінилось. Мені навіть перенавчатися не треба. А я нагадаю, за два роки в нас досі немає жодного військового супутника. В нас досі немає закону, який би передбачав дистанційне зондування землі для нашої військової розвідки. Не існує в природі. Ми сліпі. Я вже не кажу
про якісь закупівлі військово-морського флоту, без, вибачайте, без якоїсь москітної флотилії, без катерів. Ні. Я говорю про те, що тепер верховний головнокомандувач має відповідати за свої слова. Бо його за це потягнув Путін. Чи маємо ми сьогодні чим відповідати? Насправді, що зараз відбудеться? Які можливі сценарії? Сценарій один або два. Вони можуть загострювати ситуацію, і наші партнери будуть дуже-дуже кричати. Агов, агов, агов. Нагадаю, що сказала пані Меркель. Вона запросила обидві сторони згасити градус і повернутися до мінських домовленостей. Ось що зараз буде. Зараз у нас будуть дуже вмовляти Україну, щоб, не дай Боже, не напав безбашений Путін, щоб ми виконали мінські домовленості. Нагадаю, це що це таке? Це є закон про ОРДЛО. Це амністія, це є з бойовиків народна міліція, вони зброю не складають. І по тексту, кордон ми не контролюємо, ми їх фінансуємо. Практично, руський язик, конечно, і все по тексту. Тобто ракову пухлину. Оце вони будуть максимально втискати. І це громадянська війна в нас означає. Це значить внутрішній конфлікт. Це він буде зобов'язувати Україну розмовляти з так званим ЛДНР. Це ми маємо, Москва в стороні буде стояти. Це наші партнери в лапках будуть дуже просити. Вступимо в НАТО коли? Через скільки? Знак запитання. А війська вже стоять московські на кордоні. Це скільки треба часу їм? Добу, щоб зайти? Добу, щоб зайти до кордону. Вони нам щось перекинуть, якусь зброю? Скільки часу? А чи вступ в НАТО зобов'язує війська НАТО вставати на наш захист? Ні, не зобов'язує. Знову будемо ми воювати, бо вони можуть це зробити. Будь-яка провокація, самі себе обстріляли, і, як сказав пан міністр, вони мають право, відповідності до чинного законодавства Московської Федерації, захищати своїх громадян. Вони ухвалили цей закон. І ті мешканці Демирли, вони точно мають же паспорти. І на їхній захист будуть відкритий вогонь. Чим ми будемо відповідати? Розповідаю. Це знову. Ми пішли воювати, а вони, як казала там одна з монофракції, будемо валіті за тієї страни. І знов по старому колу підемо. Знов по тому колу. Куди за два роки Верховний Головнокомандуюч, в країні, який йде війна, зменшуючи бюджет України? Знов країна без війська, умовно кажучи. Ось у чому є проблема. Сьогодні максимально зупинятися. Чи, може, є закон про колаборацію ухвалений? Чи, може, змінили законодавство про військовий збір, який «Свобода» пропонувала ще в 2014 році? Не 1,5% від всіх, а, може, з олігархів би зняли грошики на війну? Чим будете зараз наповнювати бюджет? Як будете закуповувати зброю? Навіть ту саму американську чи британську? За які гроші? Нема за що? Все, панти закінчилися. А тепер будемо знову. Агов! Народ, вставайте! Верховний головнокомандувач, я вас поведу вперед. Хто поведе вперед? Гравець на роялі одним місцем? Оце знову зараз ми виходимо до позиції. Як стаємо, як будемо воювати? Дякую. Я вам процитую Аристотеля, якось сьогодні так цитується багато. Коли тобі кажуть не шанувати батьків своїх, ти нічого не доводь, ти просто карай. Тобто це така ситуація, коли нічого не треба аналізувати, не треба обсмоктувати, не треба розглядати з різних боків. Треба просто карати. І карати дуже жорстко. Тому що це зі сфери туалетного хамства. Це зі сфери біблійного епізоду, коли син глумиться з батька. І саме тому ми маємо оцю деапелітивізацію, вибачте за термін, коли власне ім'я хама стає загальним поняттям. А у нас це хамство винесено в розряд публічної і навіть державної політики. Тому що саме з 95-го кварталу вийшла оця миша, про яку я вже сьогодні говорила, і оце вона гасає цілою країною у своїй хамській наготі. А це його поплічники, це його шобло. Це одна колона глуму. Отже, на глум реагують тільки одним – жорсткою карою. Чи цей закон, який ухвалено поспіхом,
щоб заскочити у вагон президентських виборів між першим і другим туром, розв'язує цю проблему подальшого глуму над українською мовою, українською історією, а вже тепер і українською наукою, вже тепер і українською наукою. Чи цей закон розв'язує цю проблему? Ні. Тому що закон відтерміновує штрафи на скільки років? На 3. То нам треба ще чекати 1,5 року до того, щоб когось почали просто штрафувати за те, що він хам. І він знущається з найсвятіших речей. Звідси це все і випливає. Тому ваша редакція була з того, ну, скажімо так, шокована. Бо ми не задіюємо ті механізми, які мають це припинити. І якщо наше суспільство не готове чинити обструкцію тим покидькам, то мусить бути в країні ядро, яке буде давати у морду їм. А у морду можна давати різними методами. Може бути хук боксерський, звичайний, а може бути такий закон, який ми з Михальчишином, ще раз наголошую, зареєстрували у Верховному тераріумі, бо це важко назвати Верховною Радою. Ще в 2013 році кримінальна відповідальність за зневагу до національних символів і української мови. Уявіть собі, оця тварюка лиса, одна з другою, в українському віночку, за це посаджена би була до тюрми. І я би йому довічно носила збірники українських народних пісень, а ще й українську класику. Ось так треба зреалізовувати заповіт Аристотеля. Не обговорювати, а різко карати. Пан Данилюк, коротко. Я коротенько відреагую. Ну, взагалі, там 95-й квартал – це... Там дуже такий дивний рівень гумору, я його взагалі не сприймаю. Але щось занадто часто вони якось проводять аналогію з проституцією. От мені просто цікаво. От мені цікаво. Ірина, от мені цікаво. Кожен показує те, що він собі носить. От, ви просто дивіться. От я думаю, про що про це би сказав Фрейд? Думаю, саме про це би він і сказав. Саме про це би сказав. Да, тому що люди, які фактично там бігають, там принижуються на корпоративах, ну, скоріше себе от відчувають трошки такими, от, саме такими. Та? І тому намагаються зараз якось компенсувати, власне, такий комплекс, енергії, комплекс даної повноцінності на чомусь, що вони, в принципі, ну, ніколи не дотягнуться. Інша просто справа, що вони працюють на публічну площину, і вони, очевидно, розраховують на якусь реакцію аудиторії. Вони ж розуміють, на кого вони працюють. Вони розуміють, що це матиме якийсь, очевидно, ну, відклик, комусь це сподобається, тому що, ну, не жартували б вони про те, що не зайде публіці, так? Тому от в цьому, ну, в цьому теж питання. Тарас Чолій, будь ласка. Коли ми говоримо про сучасну українську владу, то її важко назвати прозахідною. Я її швидше, ну, так трактую, як проросійську владу в Україні сьогодні, це, зокрема, президент, уряд і більшість Верховної Ради. І не лише, можливо, ментально це є люди проросійські, тому що, очевидно, виросли в парадигмі совєтської такої культури, це навіть не російська класична, це совєтська така брутальна культура. І для них це є дуже природньо сміятися з українців, тому що вони зробили це все життя. Але я не думаю, що ці люди, які сьогодні є при владі, а вірніше ті, які керують тими, що є при владі, є глупі люди. Я вважаю, що оця ситуація з Ківою цим і ось цей 95-й квартал, який, очевидно, є традиційно інструментом, тому що КВН – це був інструмент КДБ з висміювання певних речей, які були невигідні системі. Очевидно, цю роботу і продовжує 95-й квартал в Україні, деградуючи, висміюючи українську національну ідею. Тому що влада президента Зеленського, його монобільшість від початку, як вони, їх народ український мудрий обрав, займалися тим, що деморалізували український народ, підмінювали поняття, нищили інститути і інституції. І сьогодні, власне, вертаючись до теми внутрішнього, зовнішнього ворога, ми розуміємо, що Росія – це екзистенційний ворог України впродовж цієї нашої історії. І Російська Федерація веде тотальну війну кожен день супроти України, супроти інших держав, де Росія прагне реалізувати свої інтереси. Натомість
А український ворог, у великій мірі, це не від дурості. Це є свідомо інтегрована п'ята колона, це є агентура ФСБ, яка працює на демонтаж української держави зсередини. Тому що об'єднану націю важко взяти в збройний спосіб, тим більше ми маємо сьогодні безпрецедентну, я вважаю, підтримку західних наших союзників, які показують Росії на своє місце. Натомість українська керівництво української держави сьогодні робить все для того, щоб знівелювати ту західну підтримку, щоб розсварити українців всередині, щоб підмінити поняття і насправді тим самим працюючи на користь ворога. І завершуючи, спосіб Зеленського зараз втримувати увагу і ця пропозиція зустрічі з катом українського народу Путіним, як на мене, говорить про те, що все-таки наш президент ментально вибирає, а можливо не лише ментально, про російський шлях розвитку нашої держави, проти чого сьогодні протистоїть велика частина українського народу. І я впевнений, що це зелене непорозуміння, ця миша, а як пані Фаріон влучно зауважила, це мене. Але дуже важливо нам зараз розуміти, де є цирк, де є театр, а де є справжня боротьба всередині української держави проти українців, на жаль, за великої участі людей, які є в українській владі. Ну, от ви про гумор сказали дуже влучно. Знаєте, існує ж легенда, що відомий радянський фільм «За двома зайцями», який спочатку був знятий повністю українською мовою, потім його переозвучили і українською залишили розмовляти лише персонажів, скажімо так, з сумнівною репутацією, а інших персонажів безсумнівної репутації переклали російською. Свирид Голохвастов, здається, так, як правильно він розмовляв українською. Лев Скоп, що ви вважаєте з приводу такого схожого, до речі, гумору, знаєте, де 95-й квартал українців показує? Те, що я подивився, це вже все-таки результат, знаєте, посіяний результат. Я 15 років попрацював, от зумисне не будемо акцентувати на назві вузу, не будемо акцентувати на людях, які це мені говорили. 15 років я попрацював в вищій школі при Незалежній Україні. У нас різні студенти вчилися, знаєте, і вчилися східняки, ну, москалі вчилися, агресивні москалі. І коли я робив зауваження, а він насміхався, українська культура, провінційна, коли я вступав в конфлікт як викладач, на бік студента ставали професори. Галичани, корінні галичани, які ходять в греко-католицьку церкву, чи там ну, переважно греко-католики. Особливо греко-католики. Суть не в тому. Казали, ти робиш конфлікт. Насмішка з української національної культури. Я кажу, номер один національна культура. Люди, які не знають національної культури, вони, що, це не нація. Викладають італійське мистецтво, любе, оце культура. Ну, це є жертва Радянського Союзу. І оці люди, які були лібералами, і є вони далі, вони не пощазали, вони тихо сидять. Розумієте? І це вислід. То, що рагулі дивляться, це друге питання, то, що всі квартали, оці, я навіть не знав, що такий фільм «Свати» і «Твосі свалі», я ж навіть не знав, бо жив, дивляється на космосі. А всі рагулі приходили, а такий гарний серіал, ото ж я чув там від них. І вони сміються з себе, люди на селі, завтра Пасху підуть святити, ти розумієш? От. І розумієте, це виснів. Нам просто, поки ми не зрозуміємо, що національна культура номер, ні, не треба італійську, і не треба російську вчили ми, італійську вчили культуру. Якщо ми не будемо знати класики, ну, історію це саме, ми ж не знали історії. Я взагалі не знаю. Знаєш, от про Батурин, коли я знав? Пізно знав. То там десь Батурин. Знаєте, зараз номер – це національне виховання. Коли буде людина національно вихована, знаєте, і буде за велику честь загинути за Україну. Ми запитали львів'ян, як вони вважають, наскільки добре в нас в Україні влада захищає українську мову. Давайте послухаємо. Думаю, що зовсім недостатньо. Я думаю, ну, що нас тут на Західній Україні ще якби не йшло, що чуть-чуть мова українська ще так, ну десь там вже трошки далі. Це вже... Як би, на вашу думку, повинна влада була захищати українську? Ну, я думаю, більше якось пропагувати, більше якось, ну, підтримувати, більше, не знаю, каналів більше українських давати. Недостатньо. Особливо... в восточних регіонах. Як би повинна влада захищати українську, на вашу думку? Ну, я думаю, що починати з дітей більше в школах, все ж таки вивчати.
Ну, історію України теж вивчати краще. На мою думку, що все-таки влада робить все можливе для того, щоб забезпечити наявність просто мови в нашій країні і всякою мірою її підтримує. Що саме робить? Ну, все-таки прийняття цього закону, я вважаю, неодмінно це позитивним рішенням, так як все ж таки це допомагає все-таки якимось чином зробити мінімальний оплот для нашої мови. Я вважаю, що недостатньо. Ну, досить багато російських популістів зараз в Україні розвелося, які відстоюють інтереси російської мови. Певно, що недостатньо. Та певно, що недостатньо. Ми згадали про виступи 95-го кварталу, і я, зокрема, ну, ми його зараз показувати не будемо, але є отакий також пам'ятний виступ, на жаль, пам'ятний, так, про Львівську обласну раду. Це так було років 9 тому, здається, пан Гірняк тоді був вже депутатом, то, можливо, і вас стосувалося, де 95-й квартал, ну, так, знаєте, вони показували Львівську обласну раду такими, знаєте, я перепрошую, використаю визначення пан Лев Ваше, такими рагулями, та? Які сидять собі там і називають шароварах вулиці. Шароварах зразу. Так, але і всі вулиці хочуть назвати іменем Степана Бандери. 9 років тому телеканал «Інтер», абсолютно зовсім інше сприйняття українців того, що може зробити. Тоді ще мало хто догадувався, що може зробити Російська Федерація, але вже тоді оце українство якимось чином 95-м кварталом висміювалося. Минає 9 років, і ми маємо бордель, де українською, щирою українською відповідають. Перша частина запитання. Ви тоді пам'ятали той виступ? Ображались в обласній раді на такі виступи? Я пам'ятав цей виступ. Я не дивлюсь 95-й квартал, але я хочу повністю підтримати Левка Скопа. Все починається з самосвідомості і самоповаги. От навіть сьогодні, не пам'ятаю, хто сказав, але говорилось про те, що це ображає мешканців Західної України. А чому Західної України? А чому не всієї України? А теза, яка була запущена ще років 7 тому, це я вважаю, це одна з тез інформаційної війни про те, що Львів – це найбільш україномовне місто в світі. Чому? Так ми українізуємося. От мені дуже приємно, я перечора спілкувався зі своїми друзями з Сєвєродонецька. Вони спілкуються українською мовою. Не такою, як в Галичині, але українською мовою. Мені приємно, я зараз дуже часто буваю в Києві, що все більше і більше людей говорить українською мовою. Не за рахунок влади, всупереч швидше. І ми не за рахунок влади, а всупереч. І ми повинні все робити. І ми повинні все робити, щоб виховати ту самоповагу. Знову ж таки, повертаюся до того, що говорив пан Скоп. Як сприймали українців? Хуторяни, рагулі, в шароварах. От так сприймали. От я не дивлюсь 95-й квартал, але сьогодні, знаючи, що це питання буде сьогодні обговорюватися, я цю передачу прослухав. Жах. Зал сміється. Я прослухав це. Це жах. Це так само, як тоді про обласну раду, про Бандери. І сміється з України. Люди, Володя, хто сміється? Розумієш? Тому ми повинні все робити. От те, що я сьогодні вже говорив, про те, що дуже сильно загальмувалось. Ми повинні починати, це Ленін говорив, а треба цитати Леніна деякі знати і використовувати, бо це ворог, що найбільше мистецтво – це і мистецтво кіно. От рік 14-15 почали оці фільми потужні видавати. Звітам треба піднімати самоповагу. Самоповагу, що ми українці, що ми самі круті, ми українці. У всіх сферах. І в сферах історичних, і в сферах сучасних героїв, і в сферах шістдесятників, і в нас є такі герої. Ми повинні піднімати ту самоповагу. І тоді ми не будемо сміятись з таких ідіотів. Але, звичайно, за такі речі політичну відповідальність понесе і президент України. Я пригадую, коли він йшов на інавгурацію, він з оцим недорослим Кошовим підскочив, поцілував його в чоло. Зараз, як би там не було, його асоціюють з 95-м кварталом. Це дуже брудний гумор, чи дуже негарний гумор. І тому ключове питання, даючи, скажімо так, рецепт, ми повинні працювати над нашою самоповагою. Оксана Юронець і пан Андрій, так. Я, може, як депутат якраз 9 років тому цього скликання, це якраз пані Ірина, бо Володя був депутатом міської ради. Я скажу, ми тоді рішення, які продукувалися, це було перед Майданом, це були рішення, які дали можливість теж таки робити зміни в країні. І, знаєте, ну, сміється той, хто сміється останній. Я сподіваюся, що на якомусь з РНБО заборона діяльності такої балалайщини буде все ж таки так само одним з рішень. Це, напевно, буде один з правильних рішень в інформаційному фронті. Тому що ти можеш себе не любити і не поважати, але ретранслювати, пропагувати і поширювати, от за це треба буде відповідати. Це точно прийде.
Що стосується питань того, наскільки це все змінюється, знаєте, на мене колись теж дивились дивно, ви з Західної України, знаєте, коли я просила там в НАТО дати можливість виступати українською. Ми зараз маємо можливість вести документацію і все в НАТО українською мовою також. Тому мені здається, що це крок поступово м'якої сили, яку треба нав'язувати, і якщо ми не будемо цього робити, цього не буде. Але це крок за кроком, ми все одно рухаємося в напрямку, коли все ж таки гідність – це буде і твоя мова, твоя культура, твоя історія. В інший спосіб зберегти себе як націю в нас немає. Тобто це єдино правильний шлях. І добре, що ви сьогодні заторкаєте цю тему, але дуже важливо, щоб ми кожен на своєму місці в різний спосіб намагалися на це впливати. І робили свою роботу. На правах безкоштовної реклами є чудові гумористичні колективи, які роблять патріотичний український гумор. Це ті самі колеги студіо, їхній проект «Наші безрачі», де була Ірина Фаріон в гостях. Це ВІП Тернопіль. Не буду зараз всіх перелічувати, але мені здається, що є вже хороший, якісний, проукраїнський патріотичний гумор. Пан Купичин, потім Ірина Фаріон. Що стосується мови і держави, що ми робили для мови, як ми її захищали, і як ми її просували, як ми її популяризували на східних теренах нашої держави. Я там вже знаходжуся 7 років, спілкуюся. До речі, хочу на захист цих людей сказати, в мене є багато друзів в Маріуполі, Мангуші, в Одесі, Харкові. Вони російськомовні. Але вони надзвичайно люблять свою країну, вони готові за неї померти, і кожен день вони борються за нашу державу. Погоджуюсь, мова абсолютно, нам би хотів, мені би хотілося, я би був самою щасливою людиною, якщо б така ідилія і така одноголосність була у всій країні, як у львівській студії. Але, на жаль, воно не так. І скоро на 30-му році незалежності ми маємо визнати, що саме більше для популяризації української мови на сході України зробив Путін, коли почав агресію проти країни. Тому що більшість цих людей сказали, від сьогодні я буду старатися вивчати і працювати, і говорити українською мовою. На зло. Держава в цьому плані зробила дуже-дуже-дуже мало, а можна сказати, абсолютно нічого. Тому що навіть коли йшла війна і коли ми зайшли в Мар'янку на нашій підконтрольній українцям території, ми були змушені дивитися канал «Звізда», канал «Росія», жодного українського каналу. Це під час війни, під час військових дій. Тому нам треба працювати, працювати і працювати. Сьогодні нам треба всім, в першу чергу, стати пліч-опліч, відбити і захистити свою державу, а потім сідати і розбиратися, чому так сталося, чому проти нас відбулася агресія, з яким гаслами заходив ворог на нашу територію. І розбиратися, і працювати, і працювати в тому плані. Ірина Фаріон. Якщо маєте що додати, або йдемо на десерти. Ні, я можу додати унісон тому, що сказав пан, який сидить поряд зі мною. Це Іван Липа ще свого часу казав, що большевики під час тих подій 17-21 року зробили для українців несамовиту послугу. Бо тільки після того, коли більшовики пішли війною на Україну, Грушевський і Винниченки здобулися на четвертий універсал. Бо інакше б вони не здобулися. Вони би були тими ліберастами, які сьогодні у нас при владі, про яких говорив Лев Скоп. Це перше. Друге, тут багато говорили люди про те, про історію, і пані шановна, яку ви опитували, говорила про дітей, що в школі мало того всього. Шановне панство, треба перестати загортати це все в папірчики і називати імена і прізвища тих людей, які призвели до такого катастрофічного становище історії у школах і вишах. Тобто Сергій Квіт, чи як він там називається, це був той міністр освіти, якого привів Майдан, хай би він такого ніколи не робив. Першим указом Квіта було скасування української мови і історії України у вишах як обов'язкового предмета. Ви уявляєте? Те, що запровадив Вакарчук в 2006 році чи 2009, я не пригадую, Іван, бо про того Пінчуківського говорити не будемо. Так? То прийшов той,
і скасував, ось вам міністр освіти від середовища соросят і ліберастів, він скасував світоглядово базові предмети. І ті ректори, які чекали на це скасування, вони відразу виконали цю вказівку. Звісно, що деякі виші відбили це, і, зокрема, політехніка також відбила. І у нас студенти слухають історію України. Чому історія України має бути у вищій школі, а не лише в середній школі? Та тому, що свідомість студента готова вже сприймати ці історичні реалії, тому що студент третього курсу, першого ще ні, бо то ще дитячий садок. Студент третього курсу вже усвідомлює, що історія його держави – це історія його мами і тата. Це історія бабці і діда. Це історія, насправді, його дітей. Так от Квіт це забрав і просто рекомендував предмети «Історія України» і «Українська мова». Це диверсія проти України. Ми можемо реготати зараз дебіла Києва, від нього нічого не візьмеш. Але я висловлюю публічно зараз запитання до Квіта, який очолює агенцію з питань якості освіти. Це катастрофа, якщо люди з таким мисленням будуть очолювати ці агенції. Далі, а тепер підручники з української мови. Ліля Грінєвич, хто у нас злив предмет історії України з всесвітньою історією? Скажіть, будь ласка, наші діти в 5 класі, які отримують підручник? Там написано дитині в 5 класі історія України? Ні. Там написано вступ до історії. І що дитина читає в цьому підручнику? Дитина в цьому підручнику читає, що мовляв, вона вчить всесвітню історію, і Україна там навіть крапелиночкою не присутня. Далі, що робить Грінєвич далі? Грінєвич створює так звані експертні комісії, експертні ради. Що роблять експертні ради? Експертні ради перевіряють підручники на предмет присутності там національної ідеї, про що говорив пан Чулій. Є там національна ідея, треба звідтам забрати. Підручнику для 5 класу «Вступ до історії» написано, що українська мова солов'їна. Що робить експертка з Херсона на прізвище Остапенко? Пише: забрати українську мову солов'їну, бо, мовляв, інші народи не мають солов'їної. Ось це трагедія, яка дала основу для 95-го кварталу і плодить далі глядачів 95-го кварталу. Тобто не буде історичної свідомості, не буде мовної свідомості, не буде національної української держави. Бо те, що сьогодні є, це квазі-олігархічне утворення. Ми можемо себе тішити тим, що ми маємо державу, але насправді вони підважують дві найосновніші колони нашої держави. Одна колона – це культура, яку спохаблює 95-й квартал, як агентство ФСБ, це стопудово, це те, що ви говорили. І, а друга колона – це освіта і наука, на яку вони запустили бомби вже, ракети влучили у нашу освіту і науку. І навіть до такої міри, що знайшовся якийсь з поганою психікою чоловік, який почав свої дипломи палити. Розумієте? Тобто вони розраховують на тих людей з дуже нестійкою психікою і плодять власне геростратів, коли людина починає заперечувати власну працю, бо якогось дурня вивели на арену. Насправді це диверсійна діяльність Російської Федерації через Медведчуків і інших недоумків. Суспільство має це розуміти. І кожного дня дитині втовкмачувати, що ти, дитино, є тому, що твої діди і прадіди воювали. Будемо воювати, будемо мати. Сильна держава буде тільки тоді, коли буде сильна армія. Тому якщо ця миша хоче їхати на перемовини, але я б її в клітці закрила, то перше, що ця миша має сказати котові – сильна армія, це найосновніше, що ми маємо робити в державі. І податок маємо на сильну армію збирати в першу чергу з олігархів. На основі чого ви робите висновок про те, що Зеленський має україноцентричну позицію? І взагалі, що ви вкладаєте в поняття україноцентризм? Бо політична сила, яку представляє Зеленський, тобто «Слуги народу», на самому своєму початку заявляла, що вона сповідує принцип либертіанства. Тобто, ви десь так у шпагаті між либертіанством і україноцентризмом, чи вектор змінений категорично ситуативно? Звідки взялася оця мотивація сьогодні в україноцентризмі, якщо первісно зазначалося, власне, оцей принцип, який озвучував віце-спікер парламенту Стефанчук, чи як його прізвище, даруйте, не пригадую. Розуміли моє запитання? Так, що ж тут не зрозуміло? Перше, лібертаріанство як політична модель ніяк не протирічить україноцентризм. Лібертаріанство – це ж скоріше про економічні відносини і про побудову інституції на принципі спочатку громадянин, індивід, а потім держава і її інтерес. А україноцентризм – це вектор. Це означає, що національні інтереси України для українського президента, для політичної сили мають бути
першими, яких він захищає. Звідки я це знаю? Ну мені 46 років, з яких я 25 займаюся психологією, а 12 в спецслужбах я служив. Мені здається, що я трохи розбираюся в людях. Я бачу із комунікації, що, які завдання ставляться, наприклад, що вимагає президент. І цього достатньо для мене особисто. Можливо, я помиляюся, щоб зробити такий висновок. Остап Дроздов, будь ласка, і потім Олег Барна також мають запитання. Доброго дня, пане Олексій. Вітаю, пане Остап. Так, я хочу вхопитися не за україноцентризм, а за центризм, бо я почув саме цей термін. Так, я би дуже не хотів, аби він був синонімом до «ні риба, ні м'ясо» або «і вашим, і нашим», що, в принципі, воно десь так і прочитується. Так, ви, власне, сказали самі, що йде боротьба проти російського наративу, проти російської монополії на все, що стосується України, йде боротьба за свою окремішність, за утвердження своєї окремішності. І тут, мені здається, є, от вашою мовою, лише два вектори. Це або проросійська, рускомірна держава, якою є Україна станом на зараз, і тільки вона починає проти цього боротися, або це є, власне, антиросійський проєкт України, про що сам Путін сказав, що він цього найбільше боїться. Він сам нам дає підказку. Люди добрі, хочете бути незалежні, хочете бути європейські, хочете бути українською країною, будуйте антиросію, будуйте антипод Росії. І тут в мене питання до вас, як до людини, яка має можливість донести ці меседжі до першої особи. Чи розуміє пан Зеленський, що зараз іде вибір не за третій шлях, не за якийсь там центризм, який зараз не канає, а, власне, за амбіцію створити в Україні антиросійський проєкт, що означає незалежна, сильна, модерна Україна як антипод Росії. І це вже не центризм. Це, власне, є дуже виразно антиросійське позиціонування. І це, мені здається, абсолютно чітко зрозуміло, принаймні, в цій студії більшості осіб. А ви що про це би сказали? Ця студія має специфіку, тому що Західна Україна завжди мала свої погляди на те, як він треба будувати національну державу. Я поважаю цей погляд, але і я, і президент, мені здається, вважає трохи інакше. Чому? В психології це називається контрзалежна поведінка. Тобто, коли я розумію, що я від кого залежу, я починаю робити все, щоб не залежати. І це ще гірша форма залежності. Ні. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, що ми маємо бути антиросією, то це і означає для мене позбутися власного шляху, а просто все робити, щоб не бути Росією. Це гірша ступінь залежності. І ми маємо бути Україною. А що таке українська ідентичність? Це дуже складне питання. Чому? Воно просте, як двері. Це дуже складне питання. Пояснюю, чому. Вас хто, скажіть, будь ласка, хто в студії всерйоз вважає, що Одесу, Донецьк, Луганськ, Харків повністю вдасться перевести на українську мову, наприклад? Хто всерйоз так вважає? Я так вважаю, при державній політиці це можливо. Вся освіта українською мовою і на роботу не брати, якщо державної мови не знають. Соціальний ліфт, і все запрацює моментально, защебечуть. Все не запрацює моментально. А ви як просто соціальний ліфт. Дивіться, в інформаційній боротьбі, як і в політичній, боротьба йде завжди за нейтральну аудиторію. Не ті, хто визначилися за нейтральну. Якщо ми так поступимо, це моя особиста думка, то частину нейтральної аудиторії ми програємо, цільову аудиторію. Вона піде за Росію. Або за третій якийсь Криворожсько-Донбаську республіку, яка і не за Росію, а і не за Україну, а лише за власну ідентичність. Тому що для цих людей рідна мова є російська, і вони її не розміняють, навіть якщо вони ідентифікують себе як громадян України і члена політичної нації. У нас є Конституція. Ми зараз знайдемо в дебрі. В Конституції є 10-й пункт, який забезпечує російській мові, як іншим мовам. Але в нас є перший абзац цієї Конституції, який каже про те, що українська мова державна. Це і є ідеологія держави, це і є клей, це і є україноцентричність. За державну мову ніхто не спілкується. Я маю на увазі в побуті перевести, в культурі. А ми про побут не говоримо, ми говоримо про вектор держави. Вектор держави, безумовно, українська одна єдина, і про це навіть не можна дискутувати. Мова йде про інше, про зміну культурного кода. Західні політичні науки визначаються, що держава, яка може утримати більше, ніж один культурний код, має більші шанси на розвиток, на побудову відкритого суспільства, ніж держава, яка утримує єдиний культурний код. Дозвольте мені договорити. Ми можемо подивитися на Польщу. У нас є дві країни, на які ми постійно покладаємося в прикладах. Це Ізраїль і Польща.
Польща заплатила за мононацію і монокультуру з суттєвим скороченням власної території і зміною історичної долі, тому що вона завжди була імперським проєктом, таким широким, Речі Посполітої. А зараз це маленька монолітна країна, яка пішла зі Львова, пішла, які вони вважають польським містом, пішла з Вільнюса, які вони вважають польським містом, воювали на початку Другої світової війни. Дивіться, є небезпека, що якщо ми будемо впроваджувати виключно єдиний культурний код, а в Україні багато культурних кодів, ми полі. Україна – це моноетнічна нація. Слухайте, навіть відповідно до перепису. Зрозуміло, етнічна нація. Це єдина сіями різних культур. У нас кожне село і кожне місто мають власний герб, про що ми кажемо. Ви абсолютно не володієте етнічними знаннями. Ми є моноетнічна нація. У нас понад 70% українців, навіть відповідно до перепису 2001 року. Ви тому і не проводите перепису, бо ви панічно боїтеся, що в нас тепер 92% українців. І коли ви говорите про коди культури, то українців розстрілювали через те, щоб ми не було мононації. І сила українців полягає, власне, у їхній моноетнічності, так як у цьому полягає сила Польщі. І Польща для нас найяскравіший приклад збереження національної держави. І поляки активно цю національну державу будують. І в них президент не націєцентричний, у них президент націоналістичний. Так само, як націоналістичні президенти у країнах Балтії. Тому країни Балтії є в НАТО. Тому країни Балтії розвиваються. А у нас написано закінчити війну. Війну не закінчують. Війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли покажемо свої націоналістичні українські зуби. І це не націоцентрична політика, це націоналістична політика, якою йде вся Європа. Тому вони керують сьогодні нами, а не ми керуємо ними. Пане Олексію, можете відповісти, якщо маєте що? І ми ще... Я вітаю цю точку зору, але маю власну і відмінну. Вона полягає в наступному, що Україна, якщо вона буде сповідувати єдиний культурний код і націоналістичний, пройде шляхом Польщі. Тобто скоротиться приблизно до 5-7 західних областей, втратить лівобережжя і вихід до моря. Це в яких снах ви це бачите? Невідворотно. Це якщо цю політику проводити. Єдиний шлях для нас, тому що ми країна на розломі. На розломі географічному, на розломі геополітичному. І проблема в чому? Дивіться, тут же ж мова про що йде. Чому ми не можемо повторити шлях Польщі або шлях країн Балтії? Тому що Росія – єдина сучасна держава в світі, яка має центр історичного розвитку, як вони вважають, за межами Росії. Він лежить в Києві. І вона претендує на Київ як центр свого історичного розвитку. І ніколи це не припинить. Хоч ми тричі станемо україноцентричними, Росія завжди буде сюди йти. Олег Барна так має само слово. Росія, ми мусимо динамічно рухатися в нашій дискусії, бо інакше ми не зможемо. Я не буду сперечатися з паном Арестовичем, бо це втрачати час. Я просто хочу деякі речі, які тут пролунали, які багато хто не звертає уваги, а це дуже важливо. Коли пан Арестович говорить про українську мову навіть на побутовому рівні, це є вкид в ці райони, які глибоко не цікавляться цим питанням, і в регіони. Для них слова пана Арестовича, вони їх сприймають за чисту монету для цих людей. Їм не цікаво те, що говорить Фернш, що це буде державна мова, це правильно. Це буде завдяки цій мові, її знанню, ти можеш підніматися в кар'єрі, ти можеш будувати свій бізнес, і це буде правильно. Їх цікавить, ага, він сказав, значить, можливо, так і буде. Можливо, у нас на побутовому рівні зараз будуть українізувати. Для них цього достатньо, це є потенційний вибір Зеленського. Якщо ми говоримо про інформаційну війну, то ми говоримо про те, що так, Росія проти нас вела інформаційну війну, в тому числі в цій війні використовувався і 95-й квартал Зеленського. Хто мені заперечить? Ніхто. Це складова російської інформаційної боротьби на цьому фронті. Тобто Зеленський виступав всі ці роки аж до 19-го року і після 19-го, я перепрошую, як складова російської інформаційної боротьби проти України. Йому перебудуватись, правильно кажу, Штаб, що він вдягав вишиванку і виходив, культивуючи ж той, хто вишиванці, той Рагуль. Він що сьогодні змінився? Не проблема, що він сьогодні в косоворотці, а проблема в тому, що в нього косоворотка лишилася в душі. Тому що всі пригадують, я ще пригадую ці кадри на початку війни, як Зеленський сказав, я готовий стати на коліна перед Путіним, щоб там не було. Було таке? Було. Я готовий подивитися Путіну в очі. Так він і сьогодні готовий подивитися Путіну в очі. І перепрошую, давайте будемо чесними. Якби не позиція США, яка сказала, так не буде, це вже все закінчилось, коли то далі би ніякого повороту в інший бік і не було, то що говорить Тарас Тецьків.
можливо, американці, саме завдяки американцям це все і відбулося. Якщо ми почнемо далі аналізувати позицію Зеленського, та він півтора року, можливо, і більше, йшла повна деморалізація армії. Тому що казати армії, давайте відступаємо, давайте менше буде втрат, якщо ми не будемо воювати за свою землю, буде менше втрат. А якщо ми здамось, втрат взагалі не буде. Просто ми капітуляємо. Тобто політика півтора року капітулянства – це не є політика, це не є політика дипломатії. То, що він не вмів, то, що, може, він собі щось нафантазував, чому Україна повинна страждати за фантазії Зеленського? І далі вона знову буде страждати за фантазії Зеленського. Це що я хотів сказати. Це бажання мірятись, а ти хто такий, а я був на війні. От він був на війні, він був в ДАПі. Він може вміряти. Він був на війні. Я був на війні як журналіст, але я не воював. Кожен займає свою нішу в тому суспільстві. І казати, а от я тобі розкажу. Я знаю хлопчина, якому на війні 2 дні, і йому відірвало ноги. Хто більше воював, він чи ви? Ви не маєте права такого говорити, розумієте? Так, не маєте права, тому що війна вибирає, хто герой, хто ні. А не ти вибираєш героїв. Може, на Майдані був поранений, може, в сутичці з Беркутом був, може, прийшов помаранчевий Майдан, може, був на сході під час виборів Ющенка і багато інших. Це я пройшов і помаранчевий, і другий, і в сутичках з Беркутом був. Панове, давайте не будемо переходити на особистості, а вже підсумовуємо. Справді, це дуже складна історія. Хто скільки мова йде про наступне. Що я, з чим я погоджуюсь з паном Барною? З тим, що ми Русь Україна, а Росія зробила спецоперацію в 18 столітті шляхом, точніше, через суб'єкта, через ректора Києво-Могилянської академії, якого звали Феофан Прокопович, який пояснив Романовим, що вони можуть притязати на спадщину Рюріковича, якщо вони перейменують Московію на Росію, це Русь грецькою, грекою, і почнуть збирання земель. І з тих пор ця історія триває. І ми маємо зробити зворотні. Тобто я мрію зробити зворотні від Прокоповича, Арестовича проти Прокоповича, повернути нам первенство, спадщину і вибудувати нову нашу ідентичність на тому, що ми є справжньою Русію, Русі Україна. І зараз те, що триває, як і 400 останніх років, я боюсь, ще декілька десятиліть, щонайменше, ніяк не залежить від того, ким ми називаємося, яку ми політику проводимо. Росія буде нас атакувати, навіть якщо ми в Росію перейменуємося зараз. Це от конфлікти, які належать до таких есхатологічних, які не можна змінити через проведення будь-якої політики. Ми приречені на війну з Московією, так як вона є зараз. А бачите, Остап Дроздов помітив, що різними словами про одне й те ж. Правильно? Да. Найкраще, що ми можемо зробити, це припинити сваритися і єдиним фронтом виступати перед ворогом. Між собою ми розберемося завжди. Найкраще, можна репліку? Найкраще, що ми можемо робити, пане Арестович, максимально розбудовувати армію. І бюджет на армію має бути найпотужніший. Це перша сфера. Цьому році він найбільше в абсолютних цифрах. А друге, забрати з Міністерства освіти розпорядження Сережі Квіта про необов'язковість історії України і української мови у вишах. Тому що ці предмети є предметами ідеологічними. А наша з вами розмова провадиться, власне, в контексті ідеологічному. Так. Зверніть увагу. У нас не ідеологічна держава, якщо ви уважно дивилися на... Так, це дуже погано. А Росія ідеологічна держава. І Польща ідеологічна держава. І якщо ми будемо ідеологічною державою, ми виграємо ідеологічний фронт. А ми програємо на ідеологічному фронті. Росію або Польщу в якості до місця проживання, якщо здається, що там краще. Слухайте, ви самі собі суперечите. Ви говорите про зміну наративів, а тепер тікаєте від ідеологічних питань. Тобто нам треба повернутися... Я тікаю, я наполягаю на ідеологічних питань. Панове, ми багато в чому сходимося, сваримося, але справді знаходимо спільну мову. Дроздов, потім Височанський. Я про це й казав. Якщо ми всі розуміємо, що Росія – це наш одвічний, перманентний і, що важливо, майбутній ворог, то цілком логічно на ідеологічному, світоглядному, ментальному рівні позиціонувати свою державу як антиросійський проект. Це дозволяє нам зберігати українську мову, відвоювати простори русифікації. Це дозволяє нам встановляти всі бар'єри для проникнення всього російського, визнати, що російське вбиває так само, як і кулі. І тоді це дозволяє тобі зміцнювати свою державу, а не бавитися в таке, знаєте, що ми ніби з Україна, ми тут проти Росії, але то нічого, що у нас буде російське телебачення, але то нічого, що у нас буде потуратися російські там наративи, а то нічого, що у нас буде тут російська мова поширювати свій ареал вжитку, а не зменшувати.
як це зробили всі русифіковані країни ще в 90-х роках. Тому того подвійного, перепрошую, це не прийде вже. Вже настав час вибирати, з ким ти і який твій проєкт. Все. Давайте ще військового послухаємо. Тут нема середини, насправді. Як на мене. Тільки я дуже прошу. Я дуже ціную, Остап, я дуже ціную, як ти словом це формалізуєш, але мені здається, що ні Україну, ні будь-яку іншу державу не можна вкладати в поняття слова «проєкт». Тому що проєкт це щось тимчасове. А це екзистенційні речі, буттєві речі. Це буттєві речі Україна. Нещодавно, я перепрошую, один пан навіть заявив, що у житті жінки найкращий проєкт – це народжувати дітей. Оце катастрофа з мовою тоді наступає, якщо це називається проєктом. Добре. Тому це не проєкт, це життя. Ну, я позитивному сенсі. Це життя, це доля. Це доля, розумієте? Доля. Є у нашій студії, ще нема слова. Пане Олеже, ми говоримо про те, як Зеленський бачить те, як закінчити війну, те, про що він говорив сьогодні на прес-конференції, ми показували цей уривок. А що ви про це думаєте? Які у вас враження від того, що ви почули в першу чергу від гаранта держави? Я хотів би зараз ще прокоментувати і попросив би пана Арестовича Олексія, так як він десь рахується експертом військовим, щоб він прокоментував, що таке україноцентризм на фронті. От ми знаємо ситуацію, я не володію, бо я спілкуюся з своїми побратимами, які далі працюють, бо це їхня робота. І так якби вже зараз не забороняють працювати, але ніхто не дає команди працювати. Тобто то, що ми навчилися вести гібридну війну, і ми можемо її зараз вести на багато вищому рівні. Наші вороги роблять те, що можуть робити. Якби вони мали би такі можливість, такий досвід, а саме основне, таку кількість патріотичних військових, які вже навчилися працювати, тому що по їхній роботі, і ви це маєте знати, будуть писати методички вже і в американській армії. Чому нема команди? Гібридна війна, значить гібридна. Це не ми, нас там нема. Маєте втрати, які несумісні. Получайте. Що ви далі робите? Чому нема цієї команди? Оцей центризм не працювати і не дозволити і не забороняти. В тому центризм. Так результату не буде, перемоги так не буде. Ну, а яку перемогу, на яку перемогу ви очікуєте, якщо ми протистоїмо Російській Федерації, яка за гонкою, за потенціалом набагато сильніша нас? В локальну перемогу зараз в гібридній війні, та, що йде зараз на сході. Локальну перемогу. Тобто ми можемо взяти черговий хутор вольний, щоб потім... Кожен пробіг з водою за дровами, да, там обертався загибель одного-двох військовослужбовців. Для чого то утрірувати? Ви знаєте, що перемога – це коли втрати, які Росія приховує, втрати несумісні з їхніми, коли їхня вата вже боїться виходити на пости, коли вони втрачають своїх військових офіцерів і мусять закривати там в Росії батькам, матерям рота. І ми ті втрати можемо помножити, але немає політичної волі, нема команди назвати «взяти». І ми це можемо зробити, і ви це маєте знати, якщо експерт. Такої команди нема. Богу дякувати, що вроді як вже не забороняють працювати, але не дозволяють. Ніколи не забороняли. Перше, друге, я не експерт. Третє, Росія веде зараз щонайменше 8-9 війн в цілому по світу. Ви вважаєте всерйоз, що в Росії не вистачить потенціалу, навіть якщо ми будемо 200 людей, 200 військовослужбовців вбивати на місяць? Вони просто в наказному порядку загонять туди російських військових. Кадрових. Не ті, хто не перший, другий корпус, який насправді є частиною російської армії, а таких вже кадрових з материка. І вони будуть продовжувати воювати, і ще буде дуже довга ця історія. Навіть якщо маленькі Азербайджан і Вірменія воювали безперервно 30 років, то Росія буде воювати. І Іран під санкціями, які калічущі, Іран давно відключений від Свіфта, все одно веде три регіональні війни, щонайменше. То і Росія буде воювати набагато більше. Це ми не можемо військовим шляхом зараз в цій ситуації припинити військову агресію російську. Влад Якушев, журналіст і учасник бойових дій. Давайте ще послухаємо одного учасника бойових дій. Дозвольте, я до речення доскажу. Ми вибрали шлях. Я не бачу, як військовий неба, майор Збройних сил України, я не бачу необхідності сплачувати зараз життям декількох десятків українських військових, 20-30 на місяць, за те, що фронт нікуди не рухається. Навіщо це все? Як? Навіщо сплачувати? Якщо ми отримували якісь військові перемоги, які можна було конвертувати в політичні, тоді так. Це шлях військового, це професія. Я також пішов на фронт, будучи батьком трьох дітей і телезірку, яка могла відсидитися і нікуди не йти. Але тим не менш пішло.
Розумієте, якщо б мене вбили, а я багато разів був в ситуації, коли я не знав, чи залишилося я в живих. Розумію, що ти визірка мені сьогодні не дасть маленькі, сказати просто. Ну, тут... Вони всі маленькі. Куда? Тим не менше. Я вам кажу, як людина, яка свій вибір зробила, і неодноразово, що я не бачу сенсу зараз в ескалації бойових дій, в стратегії «давайте вб'ємо 100 ворогів і втратимо 30», тому що Росія завжди може здійняти уровень ескалації так, що і ми будемо втрачати багато. Влад Якушев, будь ласка. А що? Не рухається ж. Ну, ми почули, так. Мене не буду тут слухати, тут є герой, в якого там багато засекречених якихось виходів, про які ніхто не знає. Але... І він в цих виходах, я так розумію, настільки налякався Російської Федерації, що зараз взагалі не вірить в нашу перемогу. Я от сьогодні сижу тут не в вишиванці, а сижу в чорній сорочці. А в чорній сорочці я сижу, тому що для мене це жалоба, то що 2 роки в нас президент капітулянт. Це жалоба за тими хлопцями, які загинули за цей час, поки було всеосяжне перемир'я. Сьогодні в нас гарант казав на прес-конференції, що він по цеглинках він збирає перемогу зараз України. Я думаю, що він зараз не по цеглинках збирає перемогу України, а збирає надгробками наших хлопців, які загинули під час всеосяжного перемир'я. Не бачите можливості, як перемогти цю війну? Так що, давайте ми здамося? Чи що? Це такий в нас варіант. В чому капітуляція? Назовіть хоч один крок. В чому капітуляція? Розведення військ. Заборонення Луганська, Золоте. Не було розведення військ? Скільки спроб розведення було до Зеленського, ви знаєте? Як вони закінчувалися? 19. Як вони закінчилися з першим пострілом? Повертались назад. Що таке розведення? Ми що, відійшли, а росіяни ні? Та, росіяни ні, тому що це навіть почитайте. Вони відійшли дуже. Почитайте ОБСЄ. Звіти ОБСЄ, почитайте, які кажуть, що вони повернулись на свої позиції. Стоять військові не в формі, з написом «Центр розведення». 100 людей, там, де раніше 100 стояло. Не так? Я перепрошую. Ви розумієте, в чому різниця між мною і вами? Коли? Вам кажуть хтось, а я читаю звіти. А я всю життя військової розвідки. Як ви вважаєте? А я рік на фронті теж. Стан речей. Я перепрошую, коли підсумали на позиції морпіхів, мали завести цілу інспекцію, яка мала нашу позицію проінспектувати. Можна багато казати про Порошенка, але про Порошенка такі речі не дозволялись. Розумієте? А що, коли вбили 3 чоловіка, ну це випадковий постріл снайпера. Коли вбили 4 чоловіка, ну може це, знаєте, ми це постанемо, ми напишемо ще один лист ТВК. Тобто Росія, якщо захоче провести ескалацію, вона це зробить без того, чи буде в них висотий відсоток теракту, чи малий відсоток теракту, вона все одно цю рівень ескалації підвищить. Це залежить не від нашої поведінки, це відлежить від того, що в голові в Путіна, а і в його очах. Зеленський побавився в його очах мир. Всі, хто сиділи в окопах під час всеосяжного перемир'я, і до них цього миру не бачили. Розумієте? А Зеленський побачив. Чому він зараз на це питання не відповідає? Ти зробив помилку. Ти, як президент України, зробив помилку, що ти побачив мир в очах того, хто сьогодні підвів танки під наші кордоні. Ти це визнав? Ні, не визнав. І ви це не визнаєте. Чому ви цього не визнаєте? Це помилка. Яка вдарила по Україні. Поведінка України боягузлова, так по ній вдарила. Я почав цю передачу з того, що я сказав, що президент Зеленський на початку не розумів, що таке бути президентом воюючої країни, і вважав, що Путін може раціоналізувати свій інтерес, який полягає не в тому, щоб воювати, наражатися на санкції. Якщо ви пригадаєте або передивитеся, я з цього почав. Це була помилка. Якби Путін так думав, Путін би не вводив сюди війська. Розумієте? Путін вводив сюди війська, від того, що там щось фантазував Зеленський, постраждала держава. Постраждала Путін. Держава по своїй позиції, всі побачили, що ми поводимо боягузливу політику, тому нас ніхто не підтримував. Так, слава Богу, що прийшов Байден. А не прийшов би Байден, лишився би Трамп. Ми б далі підписали, відкрили б ще одне КПВВ, здали б ще частину території. Відкрили КПВВ, що це дало для України? Що, все перепустили через КПВВ своїх людей? Ні. 2 КПВВ відкрили, правильно? Підтримку, і що? Ми просто всім своїм показали, що ми на все готові, щоб тільки все було хорошо. А раптом виявилось, що нічого не хорошо. А чому він за це не відповідає? Я про вас не питаю. Чому він за це не відповідає? Півтора року всій Україні розказували, що є план А і є план Б. Було таке? Було. Де план Б?
План Б виграти війну. В чому полягає план Б? Я хочу його почути від вас. Давайте невеличкий екскурс я вам зроблю. Давайте не треба екскурсів робити, розумієте? Сучасні військові історії. Вони для вас, а для глядачів. Припиняйте все. Знаєте, я хотів запитати, ви є зірка телевізійна чи ви є зірка трьохсторонньої групи? Якщо майор, якщо майор, класний пан належить. Якщо майор, я думаю, що нам давайте без особистих моментів. Подивіться, будь ласка, на невеличкий екскурс військової історії сучасної політичної. Вам буде дуже корисно, щоб ви не розповсюджували відверту дезінформацію або мізінформацію. Україна є єдиною державою, яка в 20-му і 21-му столітті не визнала сепаратистів, з якими є конфлікт. Всі інші визнали: Кіпр, Ізраїль, Індія, всі, хто має сепаратистські проблеми, так чи інакше визнали і веде відповідні перемовини. Ми взагалі не йдемо на прямі перемовини з ЛНР, ДНР, так званими. До чого нас постійно підштовхує Російська Федерація. Лише тільки з Російською Федерацією як стороною конфлікту. На що стосується відкриття КПВВ і решти гуманних або безпекових кроків, які ми робимо, вони нам надають міжнародну підтримку, засвідчену на вищому рівні, відповідні заяви МЗС країн, міжнародних організацій, які потім обертаються санкціями проти Росії. А санкція проти Росії – це в військовому вимірі, це навіть не 120 міномети, це ядерний удар масований, тому що вони калічать економіку. Ви знаєте, що в російських військових округах внутрішніх декілька місяців вже зарплатню не виплачують. Тому що всього іскандери не сміються. Розумієте, да? І зараз йде повне згодження і злагодження нашої політики з тим самим президентом Байденом. І ми виступаємо єдиним фронтом з колективним заходом, принаймні зі Сполученими Штатами, Британією, Польщею, країнами Балтії по відношенню до Росії. І це спільне рішення утримувати ситуацію політику дипломатичним шляхом. Спільне, розумієте? Ви багато кажете, що все визначає Сполучені Штати, так от вони визначають те, що політика, дипломатичний шлях – це найкраще, що зараз може бути. І спрямовують свої зусилля туди. І саме це було повісткою зустрічі вчора Лаврова і Блінкена, і в найближчі тижні Байдена і Путіна. Хоча Байден назвав його вбивцею. Розумієте, вбивцю. Тим не менше вони зустрічаються, вирішують спільні проблеми, яких у них багато. Взаємодіють по клімату, по Афганістану, по Китаю, по Кореї і так далі, і так далі. Це світ складний, щоб користуватися тими порадами, які ви даєте в цій студії. Дуже простими, такі дитячими. А давайте всі повоюємо і переможемо. Ірина Фаріон, і будемо трошки вже фіналізувати, тому що ми почули позицію дві наших тези. Перша теза. Росія велика не тому, що вона велика, а тому, що малі стоять перед нею на колінах. І мені дуже сумно, що ви цей наратив озвучуєте, що начебто ми не маємо сили боротися з Росією. Ми з Росією боремося вже сьомий рік. І не втрачаємо цієї частини території, яку значна кількість людей думала, що ми втратимо. Йдеться передусім про південні області. Ми втримали країну і тримаємо досі небо нашої країни. Це перше. Отже, суть не в силі Росії, а суть в применшенні власної української сили. А тепер м'яч на ваше поле. Скажіть, будь ласка, пане Арестович, для чого вам цей абсолютно тупіковий, безперспективний мінський формат, вигаданий Медведчуком, Порошенком і Путіном? Для чого вам це? Чому ви не виходите з цього формату і не заходите в будапештський формат? Бо ті речі, про які ви щойно говорили, це явні посили орієнтування на будапештський формат. Так формалізуйте його. Заберіть звітам Макрона і Меркель. Це бізнес-партнери Путіна. Ви ж це прекрасно розумієте. То для чого ви далі ведете цю безперспективну гру, розпочату в 2014 році? І ще, а тепер формула. Формула, у чому полягає феномен Зеленського? Феномен Зеленського полягає в абсолютній і повній поразці Порошенка. То не продовжуйте його шляху. Для чого ви це робите? Перше, по будапештському форматі. Мені дуже приємно, пані Ірина, що ви вважаєте Україну аж настільки сильною, що вона може керувати так, позицією Сполучених Штатів, Британії і так далі. Але це не так, повірте. Ми не можемо їм наказувати і казати, який формат підтримувати, який ні. Так, це ми дуже складно. Є будапештський меморандум підписаний. Будапештський меморандум, да, він єрунда в головах ваших. Він, звісно, підписаний, але ж єдиним зараз шляхом регулювання є нормандський формат і Мінський як його частина. Альтернативи просто нема. Коли з'явиться, ми перейдемо. Президент Зеленський нещодавно визнав непрацюючим цей формат. Він визнав, що він тупіковий, ну, але немає альтернативи, що він стагнований. І зараз багато зусиль
прикладається саме до того, щоб його змінити. Це офіційна позиція Зеленського взагалі та зміна мінського формату. Залучення Сполучених Штатів і так далі. Тут є єдине питання, чи Свобода про це говорить з 2014 року. Чи хочуть до Сполучені Штати долучатися і в якому об'ємі? Це не банальне питання. І та сама Британія, і так далі. Це складне. Якщо ви вважаєте, що в Сполучених Штатах всі так хочуть перемоги України і не хочуть заблажити Путіна і Путіна, і перетягнути його на бік в протистоянні з Китаєм, тим самим на бік Заходу, а для цього піти на поступки, то ви помиляєтеся. В Сполучених Штатах складна ситуація. Сандерса чули такого дядю? Кандидат президента Сполучених Штатів. Він казав, що ГУЛАГ це найкраще, що було в Радянському Союзі, і цю систему треба влаштувати для трампістів після перемоги Сандерса. Це позиція кандидата в президенти Сполучених Штатів. Не все так добре в Сполучених Штатах, як здається, і це складна дилема. Та ми не про це зараз говоримо, ми говоримо про тупик Мінська. Мінськ тупиковий, я вам кажу, як офіційний речник делегації. Мінськ практично стагнований, він не рухається. І саме для цього йдуть постійні консультації, і президент, і глава офісу будують політику, яка здатна змінити і штовхнути цей процес, або змінити на інше, або зіштовхнути в новому форматі цей з того тупіка, стагнації, в якому він знаходиться. Насправді. Розумієте, да? Це визнано. Те, що ви вимагаєте в студії, я вас уважно слухав до включення ще, це все вже зроблено. Але тут треба не лаятися, а просто спитати. А моя приємна обов'язком є пояснення таких речей, розумієте?